Сьогодні в Україні день селфі у музеї. Відвідувачів запрошують робити світлини з експонатами і розміщувати їх у соцмережах. Що з цього вийшло, розкажуть мої колеги. У Запоріжжі музейний флешмоб став міжнародним. На козацьку січь завітали турки. Після Києва та Львова молодь зі Стамбула вирішила відвідати й Хортицю. Окей. Про міжнародний день музейного селфі чують уперше. Звідси відкривається мальовничий краєвид на скелі та греблю. Це просто неймовірна краса. Тут варто побувати кожному. У заповіднику кажуть, до акції долучаються вже третій рік поспіль. Топовий об'єкт національного заповіднику Хортиця – це цей комплекс, на якому ми знаходимося, це Запорозька Січ. І другий по значущості – це музей суднопластва. Туди не так легко дістатися, але він того вартий. Найкраще селфі з Хортиці визначать завтра за допомогою комп'ютерної програми. Переможцеві обіцяють приз. Десятки учнів сьогодні завітали до обласного художнього музею в Кропивницькому. Роблять селфі індивідуальні, групові та з учителями. Усі на тлі творів мистецтва. Це подруги шестикласниці. Участь у міжнародному флешмобі музейних селфі беруть уперше. Мені дуже подобається музей цей. Не роблять і вчителі. Кажуть, так цікаво, в музеї ще час не проводили. Це дуже корисно і весело так провести час, тому що діти дуже люблять робити селфі. А тут вони не просто роблять селфі, а долучаються до творів мистецтва, до атмосфери музею. Після фотосесії учням розповідають найцікавіші факти про твори мистецтва музею. Приєднались до флешмобу більше вже 100 українських музеїв, що дуже приємно. І якщо минулі роки у нас не дуже багато було відвідувачів, не так вони були зацікавлені, то цьогоріч ми спостерігаємо прям нашестя, можна сказати, відвідувачів. До речі, із ранку у нас дуже було багато сімейних пар. Світлини школярі викладають у соцмережі. Найкращі автори отримають річний абонемент на відвідування музейних виставок. Олена Бринза, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер».